Мисливець Віктор Монастирський прогулюється угіддям в мисливсько-риболовному господарстві, яке сам заснував. Каже, зараз його ціль не тварини, а пастки, які розставили браконьєри. Недавно ми зняли цю петлю. Стежки, дорожки, от де пробігає дич. і браконьєри виставляють в основному на цих дорожках. До Дерева прив'язують петлю, Дичі, яка попала, вона вже вирватися не може. Чоловік каже, можуть за день знайти до 50 таких петель. Іноді говорить, щостить спіймати браконьєра на гарячому. Ми складаємо протокол, визиваємо поліцію. Поліція конфісковує ружйо, потім його не візьме ні один колектив. Охотніші мисливець Сергій Черняєв каже: дбають про угіддя, аби зберегти їх для майбутніх сезонів полювання та відпочинку. Боротьба з браконьєрами – не єдина їхня робота. Сьогодні ми проводимо заходи щодо підкормки дикого фазана, збереження і збільшення відновлення його популяції, а також дикої коріпки. Всі ми разом віримо в нашу перемогу. Обов'язково вона настане. Після перемоги хлопці повернуться з фронту. І їм що треба буде, обов'язково буде відкрите полювання. Особливо каже, важливо підгодовувати тварин напередодні періоду тиші, що триває з початку квітня до середини червня. адже після його початку діяльність тут забув. Оборонена. Проте підгодовують тварин не лише зерновою сумішю, але й так званими солонцями, які в основному залишають на пнях. Ну, отак ми встановлюємо. Приходить сюди і козуля, і. Зайсть в природному середовищі солі не досить багато, тобто її знайти сіль для диких тварин складає певні складнощі, тому сіль обов'язково розкладається, і вона потрібна саме для того, щоб вони могли її знайти і її використати, крім мінералів, кальцію, поживних речовин інших, які потрібні тваринам для забезпечення їхньої життєдіяльності. Ще одна важлива місія боротьба зі сказом. Це дозволяє не тільки зберегти природу, але й убезпечити самих мисливців, каже Черняєв. Наприкінці листопаду мисливці розкладають відповідну вакцину проти сказу. Це такі брикети, в яких закладено, закладені ліки, і які приваблюють хижих тварин, які схильні до розповсюдження сказу. Це і шакал, і лис, і бродячий кіт. Собака. Чоловік каже, роль мисливців у допомозі природі часто недооцінена суспільством. Протягом всього року тут робляться і ремізові поля, і свого часу були висаджувалися тапінамор для того, щоб сюди кабан затримувався. І висаджувалися, викла, розкладаються війники, і робляться гнізда. Відповідні полювання це тільки короткий проміжок протягом чотирьох місяців, в році, коли є можливість вийти з рушницею вугідя. Все інший час це клопітка і е, е, значна праця. Після сезону тиші чоловіки повернуться до своєї роботи, каже Черняєв. Говорить, впевнений, що незабаром зможуть продовжити роботу спільно з мисливцями, які нині захищають Україну на фронті. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, Новини, Миколаївщина.